чомусь така тенденція, і це зовсім не нове для нас, так як ми робимо десь ділянку дороги або практично всю дорогу без ям, укладаємо новий асфальт, ну капітально ремонтуємо вулицю, відразу у нас стає питання, причому щоразу, я наголошую на тому, щоразу стає питання із дисципліною водіїв. Відразу починаємо ми їздити, дороги хороші, ми вже машин не потрібно оберігати, не будемо розбивати колеса. І ми перестаємо думати за тих жителів, які живуть на цих дорогах. А в нас є досить вузькі ділянки саме проїжджої частини, про тих людей, які ходять по цій дорозі, про тих людей, які рухаються велосипедами. Ну і відразу постає питання, як обмежити швидкість. І чомусь ми повинні його примусово обмежувати. Про те, що є правила дорожнього руху, які кажуть, що більше 60 кілометрів не їздити. Те, що ми встановлюємо знаки 40 кілометрів на годину рухатися, на це не зважають водії. Є потужні автомобілі зараз, уже, до речі, сказати, не російського виробництва, такі дуже якісні автомобілі, здебільшого на яких їздять люди. Ну, це благополуччя нашої громади, нашого населення, це дуже добре, але давайте поважати один одного. Я в черговий раз закликаю до цього. Ось ми зараз знаходимося на вулиці Миру. Кілька років, як ми тут зробили капітальний ремонт, дуже потребувала вулиця цього ремонту. Зробили, і з того моменту, коли ми почали робити цей асфальт, люди почали звертатися, що автомобілісти перевищують швидкість. Ну і виникла така от необхідність. Зараз ми втілюємо життя примусові обмежувачі швидкості. Ну, лежачі поліцейські, яких ще в народі називають. Кілька разів наражалися на такі неприємні моменти, що частина людей просила укладати примусові зменшення швидкості. Багато людей тоді були невдоволені, які проживають на тих чи інших вулицях, дотичних саме до цих ділянок. Тому пішли вже вдосконаленим шляхом, на мою думку. Вже обійшли домоволодіння тих людей, які проживають саме біля цієї дороги, які дотичні до них. Саме проживають у цій частині, де ми встановлюємо ці ж лежачі поліцейські, отримали від них погодження, письмове, підписи від них, щоб не було невдоволених, тому що звертаються, будуть руйнувати мені будинок, зараз автомобілі будуть переїжджати цей засіб примусового зниження швидкості, будуть руйнувати, в мене стіни будуть тріскати, тому всіх людей отримали погодження, не повинно бути невдоволених. Для чого ми тоді ремонтуємо ці дороги? Щоб потім вже знову зменшувати швидкість. Я звертаюся до всіх автомобілістів, до всіх водіїв. Давайте, ми ж все-таки цивілізована нація, ми люди з здоровим глуздом. Давайте дотримуватися правил життя, поважати один одного. Само життя в соціумі, життя в громаді. Ну, давайте не робити такі кроки, що примусово. Щось робити примусово. Давайте думати про себе, думати про безпеку власну, тому що їзда з перевищенням швидкості, це ж можуть бути травми, можуть бути понівечити людей, аварійність надзвичайно висока. Ну, відповідно, тим людям, які в нас здебільшого і пішки ходять, давайте також поважати їх. Наперед дуже всім вдячний. А раніше туди машини їздять, кручовара постійно, туди, де діти не можуть пройти. А зараз зробили це хорошо. І дуже прекрасно. Тут же не можна пройти. Їдеш чи велосипедом, чи виїжджаєш, кручовара, виходить. Вони виходить, на трасі. Шурують по 100 кілометрів, дівчатки це все шурують тільки так. А це дякую вам. Хай вас Бог шанує. Класно. Поставили, то вже трохи їдуть, а ті їдуть, то гикають. Ну, звикнуть усі, що усі це, вони звикнуть. Не, це вони ще не знають, що він тут лежить, так, хоча й знаки стоять. Так, добрий так. День. Звісно, добро. Хай усі трохи знають, як їхати, а то ж вони тут і мотоцикли їздять, усе їде, не дивляться ні на що. Тут ще добре, що ще аварії ще до цієї пори не було. А так може все случитись. Тут і дітки катаються, але що дуже скоро, не можна так. Добре, що поставили, хвалити Бога. Машини тут літають, так. Да. То це доречно? Ну, я думаю, для цих людей, що тут живуть, так.
всі ці роботи от допомагають нам робити наші працівники благоустрою, ці прекрасні дівчата, все на їхніх плечах і на їхніх руках. Ми зранку бачимо, що вони і підмітають, і встигають вирізати кущі, просипати клумби. Ну, як то кажуть, де не посій, та вродить, да? Да. А так буде. Ну і отут от хлопці поставили відповідно знаки попереджувальні цих лежачих поліцейських. Ну, а за дівчатами вже косметика, вони підфарбують, щоб було все це видно. Тому, будь ласка, водії, звикайте до того, що вже хоч поки що й примусово. Я надіюся, що в майбутньому ми вже будемо розуміти, що не треба нас примушувати знижувати швидкість, а будемо керуватись здоровим глуздом. Так, дівчата? Да. Щоб було менше роботи отаким прекрасним дівчатам. Раніше не можна було ні собак, ні котів випустити, самому не можна пройти. Дуже їздять, здорово їздили. Дітей у нас тут багато, це дуже всі раді, що вже можна пройти і вже вийти можна. Спасибі їм за це. Якщо його зараз не зробити, то тут буде не просто провалля, воно все це заросте, і тут будуть джунглі, хащі, лиси, да, собаки, да. Все тут буде. І воно... ви знаєте, я єлі по хлібчику вже сюди схожу, єлі, бо я вхожу в магазин по хлібчик, я так радію, що в мене близько тут цей хлібчик, да. Бо мені важко ходити. І буває такий один крок, а я не можу поступитися, а я не можу зійти. То це, спасибі. І також, щоб ще щось насипати сюди. Дійсно, ця вулиця Північна, вона десь частково відповідає своїй назві. Північна – це ого-го десь. Тому, я так думаю, тут вже багато років сюди не доходили руки, не доходила техніка. Наразі виникла необхідність і є можливість цього зробити, щоб не допустити далі. Ця дика паросль, вона буде тут розростатися. І вам все буде важче, важче. Людям, які тут проживають, також буде важче тут ходити. Да. Вода змиває все це. Тут всі... Ну, такі раковини утворюються. Тому зараз є рішення, от Микола Олександрович тут присутній, силами житлово-комунального господарства ми зараз виріжемо все те, що виросло тут, ну, судячи із товщини стовбурів, не один десяток років тут воно вже росло. Да. Зараз ми все це розчистимо, деякий матеріал там можна буде і на дрова зачепити, а деякий, ну, просто потрібно буде подрібнити на щепу. Будемо пробувати, надіємо, що це в нас вдасться, у нас і техніка є для цього, спеціально закупили ми грейдер, є спеціаліст, хороший водій саме на цій техніці, він уже дивився цей об'єкт, ми попробуємо грейдером заїхати, вирівняти тут, спланувати місцевість.
Ну і відповідно підсипати, щоб вам було краще ходити трішечки, щоб вода відводилась, і підсипати трішечки вище туди, бо там також вже вода вимила раковину. Ну, оце так, своїми силами, те, що є, тому що зараз війна, зараз дуже багато коштів йде на критичні об'єкти, з бюджету відійшло, тому ми зараз капітально практично не ремонтуємо нічого, такі от поточні ремонти, ну і те, що можемо робочими руками зробити, те й робимо.